Вітаю всіх на каналі Orchid Wizard. Сьогодні розпочинаємо рубрику «Анатомія орхідеї». І це відео присвячене листю наших улюблених квітів. Чим пишається кожен орхоман? Звичайно ж, пишним цвітінням. Але давайте чесно, поміж періодами цвітіння справжнє серце колекції – це красиве і доглянуте листя. Особливо, коли це варієгатна Чіа-Ен-Лін, Стюартіана чи Шиллеріана. Тут не тільки квіти заворожують, а й саме листя виглядає як справжній шедевр природи. Отже, здорове листя завжди пружне і міцне. Воно не має бути як ганчірочка. Найголовніший показник здоров'я орхідеї – це тургор. Якщо лист плотний і майже не згинається, клітини повністю наповнені водою. Це ідеально. А якщо він став м'яким, зморшкуватим, обвис як мокра ганчірка, тургор втрачено. Причини бувають різні – від простого недоливу до гниття коренів. Якщо коріння згнило і не працює, вода не піднімається вгору і листя в'яне навіть в абсолютно мокрому горщику. Різні види орхідей сигналізують про проблеми абсолютно по-різному. Орхідеї діляться на моноподіальні і симподіальні. Моноподіальні – це наші улюблені фаленопсиси, вандові та ринхостиліси. Вони ростуть вгору з однієї верхівки. Їхнє листя товсте та соковите, бо воно само по собі є головним резервуаром для накопичення вологи. Якщо фаленопсису бракує води, він просто втрачає тургор. А от у ванд дефіцит вологи проявляється унікально через розкривання листка. Подивіться, якщо листя широко розкрите, вологи достатньо. Якщо ж листя звужене, майже склеєне докупи, її не допоїли. Симподіальні орхідеї – це котлеї, цимбідіуми, онцидіуми та інші. Вони мають псевдобульби, де і зберігається весь запас води та поживних речовин. Їхнє листя не накопичує стільки вологи, воно тоньше та жорсткіше. І якщо, наприклад, у цимбідіума або онцидіума нове листя росте гармошкою, це говорить про порушення режиму поливу або низьку вологість повітря. Орхідеї мають особливий тип дихання – камфотосинтез. Я б назвала його нічним фотосинтезом. Цей механізм розвинувся у рослин у посушливих умовах природи для економії води, наприклад, як у кактусів. У орхідей продихи або пори розташовані на нижній частині листка, що допомагає їм менше нагріватись на сонці та економити вологу, яку накопичили. Уявіть, що в тропіках вдень доволі спекотно, і якби орхідея відкрила свої пори вдень, вона просто б втратила свій запас вологи миттєво. Тому ця розумничка робить так. Вдень вона тримає пори закритими. Вночі, коли стає прохолодніше, вона відкриває продихи, вбирає вуглекислий газ і запасає його у вигляді особливих кислот. Вдень, під сонячним світлом, вона дістає цей нічний запас і переробляє його в енергію та ріст. Тому нічні перепади температури на 4-6 градусів – це не забаганка, а реальна потреба для нормального фотосинтезу. Листя – справжній індикатор стану рослини. Якщо жовтіє нижній, найстаріший лист – це абсолютно природний процес. Орхідея просто забирає з нього всі поживні речовини і планово його скидає. За рік доросла здорова рослина може втрачати 1-2 нижніх листки. А от якщо лист жовтіє з основи, біля стовбура, ось тут максимальна концентрація уваги. Іноді це просто новий корінець пробиває собі дорогу і розриває тканину, але іноді це початок підступної гнилі шийки. З власного досвіду скажу, краще перестрахуватися. Я в таких випадках акуратно перебираю частинку листочка і дивлюсь, що відбувається всередині. Мені так спокійніше. Якщо ось такі пурпурні плями або пурпурний відтінок на листі, то це рослина виділяє антоціани для фотозахисту. Іншими словами, отримує засмагу. Під хорошими фітолампами це знак, що світла їй більше, ніж достатньо. Також листя може сигналізувати про нестачу певних макро- та мікроелементів. Це мій Дракула. У нього росло покручене деформоване листя.
бо йому критично не вистачало кальцію. Я збалансувала підживлення і подивіться, який симпатичний рівненький листочок зараз росте. До речі, детально про формулу НПК я вже розповідала в окремому відео. Посилання залишу в описі. Давайте ще розберемо найпоширеніші проблеми з листям. Коли ви бачите такі плями на листях, то це сонячні опіки. Ми так хочемо порадувати орхідею сонечком, особливо після зими, що можемо з цим перестаратись і як результат опіки. Тому подалі від прямих сонячних променів та притіняти. Якщо ж листя має водянисті плями або ось такі візерунки, то це набряки. Зазвичай це відбувається, коли коріння вбирає води більше, ніж листя встигає випарити. Причини – надмірний полив або збій в роботі через температуру, надто жарко чи надто холодно для орхідеї, і це може призвести до втрати листа чи навіть точки росту. Чорні плями, особливо біля шийки орхідеї, це небезпека, бактеріальна або грибкова інфекція, яку треба негайно зачищати до здорової тканини та обробляти фунгіцидами. Сріблясті точки – це наслідки роботи шкідників. Завжди перевіряйте нижню сторону листа. У мене декілька років була виснажлива постійна боротьба з кліщем. Причому він не нападав на всі рослини одразу, а вибірково смакував окремими сортами. Я таку кількість препаратів перепробувала, і всі заявлялись як найефективніший спосіб. Можливо, але не для моїх квітів. Тому це не реклама, а просто ділюсь тим, що допомогло саме моїм орхідейкам. Якщо лист фаленопсиса луснув навпіл, по жильці, і якщо це не механічна травма, ви або перегодували рослину добривом, частіше всього азотом, або різко і сильно залили після тривалої засухи. Клітини налили тургор занадто швидко. Важливо поступово напоювати рослину після тривалої засухи. Орхідеї витрачають колосальну кількість сил на цвітіння, а пил та бруд на листках банально блокують світло і зменшують здатність до фотосинтезу. Тож чисте листя – це не лише про естетику, це про енергію та ріст. Регулярно протирайте листя м'якою мікрофіброю або ватним диском з теплою водою. Також можна додавати до теплої води лимонний сік чи сік алоє вера або інші стимулятори росту. Лимонний сік – це потужне джерело вітаміну С. Він зміцнює імунітет рослини, захищає від шкідників та робить листя блискучим та доглянутим. А ще це ідеальний і м'який засіб для видалення білого вапняного нальоту, який залишається після жорсткої води. Кислота делікатно розчиняє солі, не пошкоджуючи живі тканини. Я знаю по собі, наскільки це класно, коли орхідея і каскадами квітів радує, і має фантастичний доглянутий вигляд. Також листя полюбляє оприскування. І робити це найкраще ввечері, коли відкриваються продихи. При цьому обов'язково оприскуйте і нижню частину листка. А от тут увага! Я величезний фанат поливу рослин теплим душем. Мої красуні спокійно можуть стояти у ванні по півгодини з водичкою в пазухах листя. Але коли я починаю повертати їх на свої місця під лампи, я завжди ретельно перевіряю точку росту та пазухи листя. Якщо там застоялася вода, це прямий ризик отримати гниль стовбура або точки росту і втратити рослину. Просто візьміть паперову серветку і ретельно промокніть пазухи. Повірте, обережність рятує життя квітів. Листя – це не просто прикраса, це серце і легені твоєї орхідеї. І якщо зрозуміти, про що вона вам говорить, то орхідея обов'язково вам віддячить пишним цвітінням. Бережіть свої орхідеї, доглядайте їх з розумом, і вони будуть радувати вас не тільки квітами, а й доглянутим листям. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До нових квітучих зустрічей!